На цю заповітну мить оці троє нерозлучних друзів чекали довше, ніж будь-хто з учасників. Вийти на сцену «Х-фактора» вони готувалися ще торік, але всі їхні плани перекреслив нещасний випадок. Не поїхали, тому що Вадим зламав позвоночник просто. Він не тільки лежав, у нього навіть голоса не було. Так, я два місяці говорити не можу. Мені сказали, що співати, ну... Вряд ли буде. 50%. Ну, то, що говорити будеш нормально, а співати не зможеш. Хлопці до останнього вірили у краще. Про те, щоб покинути друга, не було й мови. Не представляєте, як я себе винив. Я себе катав. Ну, я такий, я себе дуже самокритичний. Мені дуже складно було. Обідно було за пацанів, що я їх так підвів. Когда появился голос у меня, мы уже знали, что мы на второй сезон по-любому едем. А по-другому не должно было никак. Мы должны это были бы сделать. Тепер, коли найстрашніше позаду, троє друзів готові підкорювати сцену, яка чекала на них так довго. Здравствуйте. Я вас жду, уже знаете сколько? А мы тоже так ждем уже. Идите ко мне поближе. Для тех, кто еще не знает, знакомимся. Вадим. Олег. Сергей. Я за них боліваю. Боже, что я сказала? Мене виріжуть. Ну, немає значення, насправді. Тільки якщо це буде не так, як я чула, окей. Я не знаю, що я з вами зроблю. Ми постараємося. Ну, ви постарайтесь, тому що я просто вас прошу. Добрый вечер. Здравствуйте. Здравствуйте. Здравствуйте, мы группа «Максимум», мы приехали из Винницы. Хорошо, группа «Максимум» из Винницы. Что петь будете? С вашего позволения, хотели бы спеть песню группы «All for One, I swear». Отлично, отлично, пойте. I see the questions.
не так все просто оказалось. Слушайте, что-то мне подсказывает, что надо вам говорить «да». Такого в жизни я не видел. И с высоты прожитых лет, простите, если чем обидел, могу сказать вам только «да». Я говорю вам не просто «да», я говорю вам «икс-факторовское», «энергическое» «да». Хлопці, дуже класно. Дякую. Те, що я почув, мені дуже сподобалося. Мені здається, краще оригінала, хоча я можу помилятися. І може ще це тому так відбувається, що ми вже дуже давно не чули класного чоловічого тріо. А ви чоловіки? Так. Ха-ха. Хлопці, я радий. Я радий, що ви до нас прийшли. Я скажу вам по секрету, поки не чують інші члени журі, у вас є дуже великі шанси пройти не лише далі в табір, а ще й далі, і далі, і далі. У вас 4 так. До зустрічі. Дякую. I swear. Вот-вот-вот! Боже, як я за вас болівала! Ви молодці, просто молодці! Просто обожнюю вас! Молодці, молодці! А вы можете послушать предыдущую минусовку чисто для интереса? Там в припеве были бэки? Были. Были? Вообще не было бэков? Вот так вот. Купили, да. Прикинь? I swear, а вот она, I swear. Если не было, то это очень круто. Гениально. I swear. Все, я понял. Если не было, нет вообще бэков? Тогда все. Тогда. Представляєте, що ми прийшли? 4-2. Ми так довго чекали виступу. Це було дуже довго, ми дуже нервували. Все, спасибо. І нарешті.